Сьомої осінньої днини у співочій родині, у мальовничім краю на Волині, 60 років тому світ почув новонароджений спів майбутнього митця, музиканта, композитора, керівника народного ансамблю пісні і танці України «Колос» Олександра Огородніка. У селі Сирники вперше малий Сашко закохався у пісню, перейнявся мелодією природи, торкнувся невичерпних скарбниць народної творчості і навіки збагатив нею своє життя. Олександр Володимирович, сьогодні ми зустрілися з вами не випадково і будемо говорити не про те, що завжди, а зануримося у ваше минуле, зробимо таку своєрідну подорож у минуле і поговоримо про те прекрасне, про той найсолодший, найцікавіший період у житті, мабуть, кожної людини – це дитинство. Складається думка, що, мабуть, вам генетично вже передалася та любов до пісні, до музики. З нею ви виросли, з нею ви живете, але як усе розпочиналося? Ну, напевно, повезло мені, що я народився в селі. А село – це, я вважаю, що це колиска нашого народного мистецтва. І саме там я впізнав, що таке пісня. Саме там вона мене, напевно, по-справжньому схвилювала. От, і, напевно, в тому, що жили ми бідно, в недостатку, знали біду всі, і всі були там одинакові. У нас багатих не було нікого. Ось, і ми були всі рівні, і всі поважали, шанували один одного, допомагали один одному. І пісня нас супроводжувала кожен день. Зокрема, в моїй хаті в мене співала мама, співав мій тато покійний, грав в духовому оркестрі. Ось, співали мої старші сестри, ось, співала вся сім'я. Мама співала в церковному хорі, а я спочатку співав просто в себе в хаті. Ще до школи, поки вчився, пішов в школу, то вже почав співати вже на всіх оказіях шкільних. Ось, але я задячую долі, що я повторюю, що саме я народився в селі, тому що там особлива атмосфера і умови для того, щоб пізнати красу природи. А вона мене особливо хвилює. Сьогодні, напевно, моя творчість багато з чим пов'язана з тим, що я дуже люблю і шаную природу. Ось, і саме там, я вважаю, народилося те в душі в мене, що сьогодні я прагну повернути людям на праведний суд, створити щось, пропустити через свою душу і повернути те, що я здобув своєму дитинці. Зважаючи на те, що з піснею ви вже народилися, мабуть, складно пригадати найперші, які вже починали розспівувати, і хто, власне, допомагав, хто скеровував. Ну, чомусь так тоді, в ті часи, як мене, я був ще малим, дуже побутував в нас баян. Дуже любили баян всі, а я особливо любив його. Ну і в нашому селі радіо не було, пізніше, як з'явилось радіо, і як тільки звучала музика баяна, мені якийсь такий стан особливий, я просто не знав, що зі мною робиться. Настільки воно мене хвилювало. Ну, що з вами відбувалося, ну, що ви переживали? Стан душі такий незрозумілий, я не можу пояснити. Якесь таке піднесення, хвилювання, мене просто розпирало груди. Я хотів, невже ж я не навчуся ніколи грати. Ну, сталося так, що мені привезли, позичили баян, далекий родич мені. І я самотужки навчився на ньому грати, самотужки. Бо дуже хотів і дуже любив, на слух спочатку. Потім вже ноти, ну це окрема історія, їздив по селах навколишніх. Щоб вивчити нотограму, то знав, що там за 12 кілометрів є якийсь чоловік, який знає нотограму, то поїхав туди. Він мені розказав, що таке там та карлючка якась. Мав такий самоучитель на 4 аркуші, досить стисло, на російській мові там було написано. Доходив сам по собі. І я, по-моєму, вистраждав те, що я сьогодні маю, і вмію, і можу, то я саме в дитинстві вистраждав. І воно, напевно, так, як губку в мене впиталося, і я інший, я, напевно, професії не уявляю собі. Я отак інколи колись сказав, ну так, були ж всякі хвилини в житті, що кинути все, піду шофером. Я, до речі, дуже техніку. А люблю. Чому саме шофером? Ну, не знаю, от колись появилися зіли з прицепом, ще колись тоді. Mm-hmm. От сяду на зіла з прицепом, я буду спокійний. Не правий я був, я, видно, так гарячкував, коли дорога говорив. Не вабить вас? От, дорога вабить, я люблю подорожувати, звичайно. Але от тоді щось так було, ну я люблю техніку, захоплююсь технікою. Це ви, напевно, побачите, у нас гараж в ансамблі, який, напевно,
один з найкращих в Україні, як закладів культури, і гаражі, і автомашини, і всі справні, все нормально, тому що доводиться багато часу цьому приділяти. Але ну, були в мене такі хвилини, що я думав так, але пізніше проходило буквально ну, півгодини, година, і я зразу ж охолодав і думав, ну не те ж я кажу, не те, тому що я дійсно не уявляю сьогодні себе в якійсь іншій ну, формі, щоб я щось робив більше. Мабуть, що ви постійно влаштовували такі сімейні, родинні виступи. Сходився у весь куток, адже в селі усі як брати і сестри разом це, живуть. Я не можу назвати це виступами чи якимись концертами. Це просто тоді воно не то, що робилось показово. Це була, напевно, як потреба душі. Ми сідали в дворі, я знаю, приганяли ми худобу з поля. І на дворі стояла грубка, така стара хата нас була. Мама варила вечерю, доїла корову спочатку, а ми сідали на сільці. Спочатку сестри, старші і я і співали. Потім мама таки звільняла, підходила до нас, співала. Потім тато підходив. Це не робилось. Просто такий був стан душі. Така була потреба духовна тоді. Не було ні радіо, не було до телебачення, мови ніякої не ведеться. Не було нічого. Оце люди тільки як могли виявити якісь хвилювання своє чи стан душі. Заспівали. То, що не скажеш словами, нічим не скажеш, це заспіваєш і зразу все. Оце ми співали всі народні пісні. Інколи підходили сусіди до нас, теж допомагали. Але я не хочу сказати, що це були якісь показові такі виступи. Це просто були так, ми робили це для себе, бо це така була душевна потреба. Скажіть, а чи бували такі випадки, що ви десь усамітнювалися і самі ж розспівувалися знову, щось вивчали, почувши ту пісню? Звичайно, звичайно, як і кожна людина, тим більше в дитинстві, я, напевно, уявляв себе якимись, я вже сьогодні не можу пригадати, але я взагалі і сьогодні я трішечки так, тому що, напевно, це від того, що я дуже багато на людях, багато спілкуюсь з людьми, мені інколи хочеться просто побути самому. І от в мене є така можливість, я от сяду в машину, від'їду в поле, просто відкрию дверки і посиджу в полі сам. Я люблю послухати спів жайворонки, люблю подивитися, як хліб росте, як колоситься пшениця, як взагалі пахне земля, я знаю запах землі свіжо виораної. І гній мені пахне теж, розумієте? Тому що я з села, це зразу мені навіває спогади про моє дитинство. Так що я дуже люблю природу і дуже інколи люблю побути на самоті. Ну і напевно, ще в мене таке хобі є, ну це знають дуже багато людей, що я дуже люблю полювання. Я можу багато розказувати історії, як всі мисливці про полювання, але це не свідчить про те, що я прагну щось полювати і принести додому. Я на полювання йду, щоб мені поспілкуватися з природою, побути там, тому що, напевно, це для мене величезний заряд. Більш мені ніякого відпочинку не треба. Мені не треба ні курорту, ніякого, ні моря. Мені треба виїхати в полі, щоб я сів біля якогось озерця невеличкого. 2-3 чоловіки у нас, або й навіть сам. У 15 років Олександр Огороднік починає працювати у галузі культури. Спочатку працював завідувачем клубу у рідному селі, бо вже тоді майстерно грав на баяні і був вельми шанованим, знаним і бажаним гостем на святах односельчан. Згодом йому запропонували роботу у будинку культури. Відтоді дотепер шлях життя довжиною 45 років, відданих сумлінні, важкій, плідній праці у галузі культури. Почав брати участь в колосі як учасник. Прийшов я сюди просто співати в хор. Тоді не було ще такого ансамблю, який він є сьогодні, звичайно. Це була окрема хорова група. До речі, тоді був чоловічий хор, досить такий хороший, як на ті часи хор чоловічий. Ось. І була окрема танцювальна група. І пробували зводити це все. Це зароджувалось тільки тоді. Хоча ми відзначили 55 років, але якщо б колективу нашому, якщо бути справедливим, то пізніше воно, як ансамбль, встановлення відбулося трішки пізніше. Але ми дату відмічаємо з 51-го року, приходимо Анатолія Шапова в наш колектив і визначаємо цю дату. Ось. То пізніше брав як учасник тут участь, зразу ж. Потім мене запросили сюди на роботу, спочатку баяністом, потім інструктором-методистом, тоді хормейстером, директором. А сьогодні я вже ось 19-й рік обіймаю дві посади – директор, художній керівник ансамблю «Колос».
Друже наш, брате, маестро, твій день зігріває і нас у житті. Вітаємо нині тебе не оркестром, а цвітом своїх найщиріших чуттів. Мабуть, не так часто буває, коли хороший керівник є водночас чудовим митцем. В Олександрові Огороднику це поєдналось навдивовижу вдало, гармонійно, надійно і професійно. Спілкуємося з Олександром чи не щодня і знаю, скільки клопотів завдає йому забезпечення організації нормальної в сьогоднішніх умовах життєдіяльності цього чудового колективу. А наша творча співпраця з Олександром на пісенній ниві має не лише, так би мовити, побратимське, дружнє чи професійне підґрунтя. У цій співпраці, мені здається, може найголовніше – це однакове, а може навіть однаково глибоке відчуття своїх духовних коренів, того найголовнішого суттєвих тих основ, якими є мова, пісня, рідна хата, рідне село і, звичайно ж, довколишня краса природного світу. Тож недаремно мій перший вірш із циклу, присвяченого Олександрові Огороднику, народжений саме на природі, неподалік його рідного села. І закінчується він такими рядками. На хуторі, де жовто і лілово, цвіте життя колишнє у траві, зустрілися мелодія і слово. Печальні та непродані, живі. Та не лише красою і піснею живе Олександр Огороднік. Він ще й переймається долею кожного музичного колективу, співака, діяча культури, які не можуть викарабкатись поміж лещат безсоромного шоу-бізнесу. Бо ж, на його думку, ставка на шоу і бізнес нівелює істинну красу народної пісні, народного танцю і співу. Дуже непросто, дуже важко, особливо в сьогоднішній час, коли культура і мистецтво якось відтіснені, на жаль, з переднього плану, тому що я вважаю, що це неправильно. Але ми боремося. А чому так, на вашу думку? Чому склалося так, що культура витісняється, як ви кажете? Ви знаєте, що, напевно, час настав такий, оці те, що не могло обійти нас, те, що робиться держава. Той стан, який держави сьогодні, він не міг не зачепити нас. Іде становлення, на жаль, ще держави нашої, вже багато років. Ми повинні вже, і ми казали, що ми незалежні, що ми це все. Я слово незалежність мало вживаю, я вживаю слово самостійність. Наша Україна стала самостійною державою. Але повністю незалежною, як ми всі бачимо, вона не стала і невідомо, чи скоро стане. І оце, я вважаю, головна із причин того, що ми маємо сьогодні нашій галузі культури. Мені дуже прикро, що багато колективів зникли взагалі, що багато колективів сьогодні не транслюють їх по телебаченню, по радіо, зокрема Льонок ансамблі, мій хороший друг, керівник Іван Михайлович Сльота, який працює багато років там. От інші гуцульські ансамблі, закарпатські народні хори, професійні колективи, що їх сьогодні не показують, тому що це у нас повинен бути якийсь духовний стержень, а ми його втрачаємо. А саме духовний стержень – це є народне мистецтво. Не те мистецтво, яке сьогодні йде з екранів телебачення. Не те мистецтво, яке сьогодні, я взагалі перепрошую, я, можливо, і не варто називати його мистецтвом. Це шоу-бізнес просто. А це він робить шкоду. А чогось так стається, що я відчуваю, що фестивалі проводять, там підтримка тих, підтримка всіх, чуть не до президента, всі підтримують цей фестиваль. Люди добрі. Не естрадної пісні, якоїсь там такі низькопробні фестивалі зовсім, туди йдуть кошти величезні. Ви бачили, коли з-під асфальту вилазить трава, бур'яни? Так, вона пробивається? Вона пробивається самотужки. І це проб'ється. Треба підтримувати те, що є надбанням народу нашого, що створювалось віками. І якщо воно згине, зникне нація. Все життя якось прагнув так
кожну справу, яку починав, прагнув робити як слід. І так навчаю всіх своїх підлеглих і всіх тих, хто приходить сьогодні в колектив, то я їх навчаю так, що робити треба все як слід. І якщо захотіти, можна зробити все. Більша половина мого життя пройшла в ансамблі на репетиціях, концертах, на виїздах. І, напевно, саме мені про Олександра Володимировича як керівника, як людину легко говорити. І разом з тим дуже приємно. Бог наділив його не одним, а кількома відразу талантами. Насамперед, він людина творчо обдарована. Ми знаємо його як прекрасного композитора, музиканта, співака. Як керівник він має, на мій погляд, особливі організаторські здібності, завдяки яким наш колектив живе, розвивається, підвищує свій професійний рівень. Адже на сьогоднішній день такий великий колектив утримати на плаву дуже складно. А Олександру Володимировичу, попри всі труднощі, це вдається. Якщо говорити про людські якості, то, безперечно, це його мудрість, вимогливість до себе і до інших, відповідальність у будь-якій справі, чуйність до чужої біди. Він дуже цікавий співрозмовник, має гарне почуття гумору. А ще дуже важливо те, що Олександр Володимирович є справжнім патріотом своєї держави. Вирізняє його відповідальність, дисциплінованість, незрадливість у будь-яких моментах життя. І це я відчув протягом нашого тривалого спілкування, дружнього спілкування і творчого спілкування. Це людина слова, людина дисципліни. І тому, можливо, саме завдяки його такій енергії, дисциплінованості, відповідальності, наполегливості, я б сказав, навіть одержимості, може і творить, і живе цей колектив так довго і успішно, і несе нашу пісню українську не тільки по Україні, але й по всьому світу. А ще Олександр Огороднік, попри народне визнання, досить скромна людина. Як каже сам, ніколи не ганявся за славою, не вбивав чиновницькі пороги заради винагород. Ще однією гранню вашої творчості є авторська пісня. Скажіть, будь ласка, що це за пісня, що це за музика, як ви її називаєте? Ну, ви знаєте, що я, на відміну від інших, не називаю себе композитором, інколи так ті, що, як правило, що дуже мало можуть, себе величають, що композитор такий-то, то композитор. Я просто, я знаю, пишу для свого колективу, пишу для душі. Ось, і радію з того, що пісня моя знаходить відгуки в серцях людей, в душах. Ось, і займаюся цим вже багато років. Ось, і роблю це не так, як треба написати, сів написав. Інколи буває так, що сяду, напишу, і спочатку воно мені подобається, а на другий день підходжу, і таке враження, що це, ну, невже це я міг зробити. Мусить бути поклик душі. Мусить такі. Бути воно від душі. А інколи буває, за 15 хвилин створиш таку річ, і ходжу через годину, через дві, через два тижні підійшов, і все, і вона живе. Тоді ця пісня живе. Ну, вийшли нещодавно ще одна збірка моїх пісень з Василем Степановичем Геєм, з яким ми дружимо і багато років працюємо разом. Ось, це вже друга збірка. Перша збірка, материнська пісня, вийшла в 1994 році, а в 2004, через 10 років, вийшла наступна. Ну, не знаю, чи вдасться видати ще щось, але хочу сказати, що співають люди пісні, створені нами. Співають по всій Україні. Багато дзвінків мені йде, телефонують, просять висилати. Я безкоштовно висилаю свої збірники. Видав я їх за власний кошт, не шукаючи спонсорів. Видав і роздаю просто людям. Якщо і не чекаючи хочете, від того, що вам заплатять високий гонорар? Ніколи, ніколи. Я вважаю, що це для мене гонорар мій, якщо мою пісню будуть співати. Якщо вона приживеться, оце головне.
А ну, гроші, та їх не було ніколи і не буде. Ми ж прожили, ось 60 років прожив і хотів би. Але ж ви називаєте себе багатою людиною, звичайно, не звертаючи увагу на фінансову сторону, правда? Звичайно. Я вважаю, що мені повезло, що склалося моє життя саме так. Що я маю можливість спілкуватися з величезним багатством, яке в нашого народу, з мистецтвом. А це, по-моєму, оце я і своїм людям так кажу, щоб от ми не нажили ніяких там дач, будинків великих. Ми не маємо такої можливості, але ми маємо можливість кожен день спілкуватися з прекрасним. Оце багатство. І я вважаю, що і цього в мене ніхто не забере. Бо я вважаю, що це велике щастя, що так сталося в моєму житті, що я маю таку можливість. Вас нагороджено почесною грамотою Верховної Ради України. У вас є орден за заслуги 3-го ступеня. Що ви відчували, коли отримували їх? Ну, не хочу лукавити, хочу сказати приблизно так. Відчував я таке, що побачили мене, оцінили мене. Але я знаю, що є люди достойні не менш, ніж я, тільки їх просто не помітили. Я прагнув, робив як слід і буду це робити далі. Але я знаю, що є люди, які не пошановані ще, які, напевно, не менш роблять, ніж я. Ну, так сталося, що помітили мою працю. І двічі відмітила Верховна Рада почесними грамотами. І звання я отримав в 73-му році, і через 20 років я вже отримав звання наступне народного артиста. Ну, і орден за заслуги теж на роки, напевно, 5-6 тому отримав. Ну, пошанували, побачили. Спасибі, звичайно, але хочу сказати, що ніколи не добивався, ніколи не ходив, ніколи не випрошував. І взагалі для мене це таке, пошанували, не пошанували, нічого не міняється. Було б здоров'я в першу чергу. І щоб хотілося співати. Щоб це був спів дійсно від душі, а не через сльози. Очевидно, що впродовж вашого творчого життя вас супроводжують надійні люди, рідні, сім'я підтримує, розуміє. Звичайно, в мене досить хороша сім'я, і дружина Ніна Миколаївна багато років зі мною в колективі. До речі, ми познайомились в колективі, і побрались, і вона по сьогодні співає, спочатку танцювала, зараз співає в хоровій групі. Донька Наталія теж виросла, закінчила музичну школу по класу скрипки, танцювала в колективі, закінчила університет, танцювала, була перекладачем. І сьогодні їздить з нами як перекладач. Син виріс, закінчив університет в Києві і працює сьогодні старшим інспектором Волинської митниці. З усмішкою на обличчі говорить про свій ювілей Олександр Огороднік. Адже 60 років – це лише половина від 120. Та й душею він молодий. І хоча стільки років віддав себе культурі, народній пісні і танцю, українському мистецтву загалом, але дотепер залишається відповідальним за досягнення мети, що стало основою всього життя. Я хотів би, без перебільшення скажу, втримати цей колектив, якому я присвятив життя. Тому що були такі моменти, коли він стояв на грані розпаду. А я б хотів би просто втримати. І я вважаю, що я б тоді виконав би свою місію. Тому що якщо, бо такі моменти є вони і сьогодні, якщо я тільки стану чуть крок в сторону, воно зразу розсипеться. А його потім ніхто не збере. І я собі цього ніколи не зможу простити. Оце мета мого життя. Тому що створено було ще до мене, попередниками, Петром і Анатолієм Шаповими, які прийшли сюди, які я потім влився і допомагав робити цей колектив. І сьогодні я його продовжую очолювати і робити все разом з моїми колегами, от Миколою Полятикіним, балетмейстером, який багато вкладає праці разом зі мною, те, щоб колектив був, і інші працівники і учасники, то ми, головне для мене мета життя – зберегти колектив такий, який він є. Це я вважаю, що я виконав би свою місію на цій землі. Бачучи, що ви у розквіті сил і що справді як мінімум 60 вам прожити, то розумію, що в руках такого керівника мусить бути здоровий колектив, сильний, який покаже і скаже, що культура є, вона відродиться і буде далі прогресувати. Ніхто її не затопче, бо українська пісня, українська музика по праву
живі і вони мають право на життя. Вони прекрасні. Їх хочеться чути. Спасибі вам за такі добрі, теплі слова. І слухаючи вас, в мене якісь такі ж вселяється надія, що буде саме так.